Вчора в Росії відбулося формальне перепризначення президента на наступний термін. Це нелегітимні вибори нелегітимного президента. Так звані вибори були очевидною насмішкою над демократією та брутальною наругою над правами людьми. Ці, так би мовити, вибори оголосила нелегітимна дума, яка в 16-му році обиралася на тимчасово окуповані території України. Цього нібито президента так само обирали в окупованому Криму. Відтак, лише це на цій підставі Путіна не можна вважати легітимним президентом Російської Федерації. Верховна Рада повинна ухвалити відповідну постанову, в якій ми маємо дати належну політичну правову оцінку фарсу, який у Росії називають виборами президента. Проект постанови номер 8153, зареєстрована фракцією Народного фронту, це невизнання України легітимності виборів президента Російської Федерації, їх результатів, правових наслідків та, відповідно, актів нелегітимно обраних на цю посаду особи. Звертаюся, пане Голово, дати доручення відповідно профільному комітету невідкладно розглянути і вже цього тижня прийняти в залі. У зв'язку з цим хотілося зупинитися ще на одному моменті. Минулого тижня ми почули заяви наших посадовців про те, що Україна мала б вийти з СНД. Тут можна сказати лише до слова «нарешті». Дуже хотілося б, щоб ці розмови не закінчилися тільки гарними заявами чи піаром. Хочемо бачити вже і негайно проекти відповідних рішень. Досить говорильні, а більше дій. Наша фракція хоче відзначити дії Національної поліції та Нацгвардії, які забезпечили порядок і не допустили провокацій біля російських диппредставництв. Як відомо, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заздалегідь викликав тимчасово повіреного в справах Російської Федерації і повідомив йому про неприпустимість організації голосування у їхніх консульствах на території України. Абсолютно правильне рішення, оскільки ці так звані вибори грубо порушують Конституцію та закони України і міжнародне право.